Доброго дня, мене звати Тетяна Шестак-Спектр, і я ідейний креативний директор флешмобу Stand with Ukraine. Ідея прийшла для нас для того, щоб привернути всесвітню увагу до проблеми війни в Україні. Наш танець є найбільшим танцювальним флешмобом в підтримку України, який повторили на всіх континентах світу вже понад сотні разів. Сьогодні у Ірвайні, у Каліфорнії, ми показуємо наш флешмоб «Червона калина» на футбольному матчі. Ця масштабна хореографічна композиція, яку започаткувала креативна команда руху Stand With Ukraine Foundation в місті Лос-Анджелес, є унікальним проєктом культурної дипломатії, м'якою та надзвичайно потужною силою, здатною тримати у фокусі увагу світової спільноти до звитяжної боротьби українського народу з російськими окупантами. І це є наш внесок у неодмінну перемогу України. І покажемо, що ми браття козацького вечора, ми з України. We'll be right back.
програми з України. Ukrainian election.